Легко прибрати висипання на шкірі від гормональних до алергічних. Можна використовувати дітям і дорослим. Цей рослинний препарат використовується в програмах очищення лімфи, зменшує набряки, підвищує імунітет, прибирає тривалий алергічний кашель. Поміг прибрати висипання на шкірі моєї дитини, коли їй було 6 місяців. Коли навіть гормональна мазь, яку виписала лікар, не допомагала. Тому зараз я широко використовую цей препарат в роботі зі своїми клієнтами. Це чудова, безпечна альтернатива аптечних мазей для лікування різних видів висипань на шкірі, яка прибирає саме причину, а тому дає тривалий позитивний ефект. І це червона конюшина. Отримати докладну консультацію по використанню для вашого випадку пишіть в особисті повідомлення.